Кузьмино – невелике гірське село на Мукачівщині, дістатися якого автівкою досить важко. До Ракошина дорога чиста, а от від Кальника ожеледиться. Спитали місцевих, де школа. Ну, школа закрита і дітки тепер ходять далеко до школи. Коли автобус, якщо автобус йде, а автобус часто не йде, бо дорога погана. Ходить до школи медведівці, але зараз не ходить, бо автобус поламаний. Вже місяць вдома. Пішком не буде ходити, він у перший клас тільки ходить, а я часу не маю. Один раз може би повіз, два рази, а кожен день. Діти у школу не ходять ніяк. Школа у нас є, два приміщення школи, але школу закрили. Таке віддалене село, це ганьба й сміх, школа все була на передовому рівні. Дісталися з горем пополам до школи, але зайти не змогли. Все закрито, нікого нема. На зворотному шляху зустріли й школярів. Кажуть, навчання почалося з 16 січня. Так, коли на машині з сусідом і все. А коли сусід не їде, то я? Коли сусід не їде, я дама. Всі годин іду, ще деякі учні, так, коли йдуть, я либо доходжу до Кальника, чекаю там автобус і йду в Медведівці. Ну. Холодно, дуже холодно. Та ходимо, та мусимо ходити. Школярі початкової ланки пішки не ходять. Адже для дітлахів долати 6 кілометрів до сусіднього Кальника у холод та ще й по ожеледиці складно. Трохи старші відвідують школу за можливості. Кальницький сільський голова каже, на 5 сілик, які входять до сільради, а це крім, власне, Кальника, Медведівці, Шкуратівці, Кузьмино та Руська Кучава, функціонує дві школи – Кальницька та Медведівська. Кузьминську школу закрили в зв'язку з тим, що мало дітей, сказали, що не видно, десь років 4. Рішення у 2015 році було прийнято рішення на засіданні районної сесії, тому що проблема ліквідації була в тому, що не було занятість була закладу, якби нульова, діточок не було, і в зв'язку з тим відсутністю учнів школа була закрита. Приміщення Кузьминської школи передали Кальницькому навчальному закладу. Я клав умову, щоб відремонтувати хоч якісь шатрову кришу. На основному корпусі. Ну там школа велика, хороша, добротна і чиська, при чехах строєна. Там треба 500-600 тисяч. Це станом на жовтень 15-го року. Поки школа руйнується, 11 школярів із Кузьмина змушені добиратися своїм ходом на навчання. Адже другий тиждень шкільний автобус не їздить. Причина, значить, акумулятори. Значить, не можна їх зарядити. 17-го завели за допомогою, значить, у радгоспі є такі інструменти, спускової спеціально, ми завели його, так, поїхали в Чинадіїво, взяли рахунок і накладну. І ми дали у відділ освіти. Мова йде про 6 тисяч гривень на ремонт акумуляторів. На даний момент питання вирішується до кінця тижня. Ми проплачуємо, він забирає і автобус починає підвозити дітей. Варто сподіватися, найближчим часом шкільний автобус повернеться на свій маршрут і школярам не доведеться мерзнути. А школа в Кузьмино, поки народжуваність дітей не підвищиться, працювати не буде.